Той, який прийшов на цю землю, став рабом, прийняв образ раба заради нас, щоб звільнити нас від рабства. І дав своє життя, щоб ми мали вічне життя. Ісус, Ти сказав, щоб ми не попросили во ім'я Твоє, то буде нам дано. І ми просимо Тебе за цих діток, Господь, про милість Твою для них, щоб Твоя милость супроводжувала їх у всі їхні дні. Ми просимо Тебе, Таточко, щоб в тому світі, в якому вони зараз знаходяться, в оточенні всякого зла і спокус, Твоя милість, нехай їх оберігає. Нехай вони будуть занурені в атмосферу Твоєї слави, яка буде навколо них як щит, як покров, який недосяжний, через який не можуть досягнути до них ніякі стріли лукавого. Ми просимо Тебе, Татко, говори до речі до них, через тих вчителів, які в школу, Господь, через тих людей, які трапляються на вулицях і будь-де. Говори через них, Господь, так як через весли, через веслюків, через яку Ти говорив до Валаама, Господь. Дай повноту мудрості, Боже, щоб вони знали, як навчати дітей, щоб вони розуміли. Ми просимо Тебе, любий Господь, дай їм любові до них, щоб через них не вливалося в їхнє життя ніяке любов до цього світу, до цінності цього світу. Ну, щоб через них вливалося їхнє життя, любов до Твоїх цінностей, Господь, які знає кожна людина і любить кожна людина, хоч і не розуміє. Просимо Тебе, Тато, в ім'я Ісуса, щоб в тій атмосфері, де вони будуть, серед тих дітей, де вони будуть, щоб їх оточили ті друзі, які будуть їм в облагу, удали від них всяких друзів, які їх збочать, яких уводять в цей світ. Ми просимо Тебе, Татко, щоб вони мали вплив на них. Ми просимо Тебе, щоб ці дітки були Твоїми воїнами. Щоб через них покаялось багато інших дітей і були поруч разом із нами. Дорогий Господь, дай справу по Твоєму Слову. Дай справу Твоїй присутності. Нехай вони прагнуть відчувати Тебе, дорогий Дух Святий. В ім'я Ісуса. Нехай ця справа зростає. І ми просимо Тебе, Татко, щоб вони були сусудами честі. Щоб вони проповідували Твоє Слово. Щоб вони розуміли, що треба приносити плід. І приносили багато доброго плода.